У 2014 році, від самого початку російсько-української війни, добровольці з міста Запоріжжя стали пліч-опліч, сформувавши батальйони Запоріжжя та Хортиця, а також з Херсонщини – Сармат. Їх мужність закарбувалася в боях на Донбасі, де кожен стійко стояв на захисті своєї країни. У 2015 році ці батальйони об'єдналися в 56-ту окрему мотопіхотну бригаду та стали залізним щитом вздовж Маріуполя, який так і не зміг прорвати російський окупант. Час не стоїть на місці, і підрозділи бригади посилюються як особовим складом, більш навченим, так і бойовою технікою. Якщо на початку свого бойового шляху окремі мотопіхотні батальйони – це були, так сказати, територіальні батальйони на автомобілях та автобусах «Богдан», зараз майже всі підрозділи пересіли на бойову техніку, мають досить потужне озброєння, збільшене кількість артилерійських підрозділів, танковий підрозділ, а також проходять більш поглиблені навчання. За роки свого формування військова частина пройшла складний шлях становлення, розвитку та бойового випробування. У 2017 році військова частина тримала під наглядом кримські рубежі. А військовослужбовці 23-го та 37-го батальйонів і розвідники продовжували виконувати бойові завдання в зоні АТО. На третю річницю в бригаді розробили та випустили свій бригадний нагрудний знак. Цього ж року, на День Незалежності України, п'ятий президент України вручив командиру бригади новий бойовий прапор та присвоїв почесне найменування «Маріупольська» з постійним місцем дислокації на узбережжі Азовського моря. В складний для України час військовослужбовці бригади беруть безпосередню участь у проведенні операції об'єднаних сил. Окрім цього, особовий склад систематично тренується. Це танкові, артилерійські, протитанкові навчання. Останнього часу минулому році військова частина проходила поглиблене навчання на базі навчального центру в населеному пункті Старичі у форматі міжнародних співробітництва з країнами-партнерами НАТО. Також на військову частину є розподіл для благоустрою військового містечка, на якому може розташовуватися вся бригада, всі підрозділи, також вся військова техніка сучасними будівлями і сучасною інфраструктурою. Таке довгоочікуване нашими захисниками військове містечко обіцяють побудувати за 1,5-2 роки. Порівняти умови служби у 2014-му і зараз навіть не беруться. Військовослужбовці кажуть – небо і земля. Хочу зауважити, що в умовах ведення, скажімо так, в умовах ведення стабілізаційних дій, чим ми зараз займаємося, дуже багато часу маємо для проведення бойової підготовки особового складу. Постійно проводяться тренування сил та засобів, що діють на визначених напрямках та виконують завдання за призначенням. Ну і особовий склад, який знаходиться на лінії зіткнення, також періодично залучається до проведення тактичних навчань, до проведення бойових стрільб зі стрілецької зброї на спеціально обладнаних ділянках місцевості, на полігонах. Навіть на передовій бійці знаходять час на спорт. Без гідної фізичної підготовки не обійтися. Особовий склад, не маючи особливої можливості для того, щоб підготуватися, там знову ж таки змагання по футболу були, ми зайняли третє місце, не маючи можливості хорошо підготуватися, показали досить непогані результати. За останній період змогли зайняти перше місце в змаганнях з кросфіту. На базі 56-ї мотопіхотної бригади ці змагання проводилися. За 6 років бригада втратила багатьох побратимів. Десятки отримали тяжкі поранення, дехто залишився інвалідом на все життя. Про них пам'ятають, спілкуються з рідними та всіляко підтримують. Хотілося б побажати бойовим товаришам, які служать і служили в нашій бригаді, пам'ятати наш бойовий шлях, пам'ятати загиблих товаришів, пам'ятати, на яке святе діло ми підписалися в 2014 році, призвавшись по мобілізації, і в подальшому ті, хто залишився, обрав захист батьківщини своєю професією. І, звичайно, пишаюся тим, що служу в окремій 56-й Маріупольській бригаді. Символом бригади є козацькі списи, схрещені над морськими хвилями, що означає шану та повагу до героїчної історії держави, героїзм та відданість. І всі ці риси притаманні військовослужбовцям 56-ї Маріупольської мотопіхотної бригади.